Кирило Сазонов, боєць тактичного підрозділу «Грім», долучається до нашого марафону. Кирило, я вас вітаю, рада бачити в нашому ефірі. Радий бачити навзаєм. Ну, ось новина про те, що вразили ракетами «Нептун» паромну переправу і цей термінал, так, порту «Кавказ». Все для того, щоб зіпсувати логістику ворога. Як би ви прокоментували, власне, цю роботу? Бити по території ворога – це дуже важлива часть нашої війни. І тут ми маємо, насправді, певні успіхи, якими можемо пишатися. І той удар по паромах, по дуже великих, і удар по Кримському мосту. Неодноразово дрони СБУ, морські, українська розробка, українське виробництво, цим можна пишатися, завдавали дуже потужних ударів і по Новоросійську, і по Кримському мосту, і по об'єктах у Криму. Також ці ж, не ці ж, а інші дрони СБУ повітряні летіли по російських НПЗ, і CNN каже, що це найкраща санкція, потужніша за всі західні. Тобто бити по території ворога потрібно. На жаль, нам трохи заважало в цьому, це вже не є таємницею, що США забороняли використовувати, Байден забороняв бити по території Росії американською зброєю, висловлювали невдоволення. Але зараз щось потрохи зрушило з місця і вже пишуть о том, що дозволили бити по території Росії, але тільки по тих цілях, які завдають ударів саме по Харківщині, по Харкову. Добре, потім будемо вимагати, щоб дозволили бити по цілях, які б'ють по Одесі, потім по Дніпру, потім по Ніколаєву, потім по Києву. Так поступово ми, може, і подвинемо, дотиснемо Байдена до дозволу бити по території Росії, по військових об'єктах. Але я кажу, якщо б ми так будували відносини з моєю дівчиною, мабуть, до сексу справа не дійшла б такими темпами. Ну, маємо те, що маємо. Отак, отаке у вас несподіване порівняння. Я ще хочу... Війна. Особисто чоловічий колектив, тому всі жарти. А, я зрозуміла. Давайте поговоримо тоді про Харківську область. Якщо дійсно ми там отримаємо дозвіл, так, як зараз ми про це говоримо, то чи зможе це спинити оцей другий повторний інтенсивніший наступ Російської Федерації, про що нам зараз говорять, і начебто він відбудеться найближчим часом, і Росія відправляє туди підкріплення, зокрема на Харківську область. Один удар може сповільнити наступ росіян на Харківській області, в Харківській області? На жаль, чудову нагоду втрачено, бо коли війська розсереджені, якось десь ховаються по укриттях, по території немає такої кучної цілі, це для них такий захист. Але коли вони намагаються, збираються вирушити на територію України, напасти, вони мають всі вийти на поверхню, умовно кажучи, загрузитись на техніку або у автівки і вирушати вперед. В цей час угрупування ворога найбільш вразливе. Це залежить від організації процесу. Якнайшвидше це відбувається, це найкраще для ворога. Але година чи декілька годин в нас є. Якщо б ми тоді завдали потужного удару ракетами по концентрації ворожій перед їх заходом на Харківщину, заходити було б не, ну, нікого не було б них вже. Все, цього наступу не було б взагалі. На жаль, цей момент втрачено. Але зараз ми маємо бити по пускових установках С-300, по інших місцях, звідки вони завдають ударів. Я сподіваюся, все ж таки по авіабазах, звідки злітають літаки. Бо збити літак на територію Росії важко. Збити ракету, яка в повітрі всього нічого по часу знаходиться, летить, що там до Харківщини, до Харкова летіти з території Білгородської області, теж дуже важко. Збити КАП майже неможливо. Але літаки можна знищувати на аеродромах, ракети можна знищувати у пускових установках або на складах. Це значно простіше, значно ефективніше. Тому так стане легше. На жаль, повністю, якщо вдасться обрізати логістику, але повністю не вдасться, то ворог, звісно, буде відступати. Взагалі, це війна логістики, якщо ти перебиваєш постачання зброї, БК, постачання харчів, води, евакуацію поранених, постачання підкріплень. Якщо ця логістика вбивається, то ворог відступає сам за декілька днів. Він нічого не може зробити. Без БК, автомат, гармата, танк – це все купа заліза. Так маємо працювати. Я сподіваюся, що так і буде на Харківщині, так і буде на Донеччині. Ну і оновлю трошки інформацію, яка стосується от саме роботи «Нептунів». Є
повідомлення від військового журналіста, від Андрія Цаплієнка, але поки що я не бачу підтвердженої інформації від Генштабу. І він говорить про те, що цей удар, який ми з вами, Кирило, згадували по паромній переправі і по нафтовому терміналу, він був здійснений одразу 8 ракетами «Нептун», ну і приємно українського виробництва. Будемо чекати на підтвердження. Давайте більше з вами поговоримо про те, що відбувається зараз на Сході, так мовити, про поточну ситуацію. Багато говоримо про Харківщину, згадуємо Сумщину і інші регіони. Часів Яр. Це місто, я не можу сказати, що воно зникло зі шпальт, але, погодьтесь, раніше було багато ефірів, і ми говорили конкретно про Часів Яр, і починали з цього міста саме ранки. Станом на зараз, чи якою є інтенсивність боїв саме на цьому напрямку? Ви цілком маєте рацію, зараз на перших шпальтах скрізь Харківщина, про Часів Яр трохи забули, але це не означає того, що тут стало трохи тихіше та легше. Ні, в нас постійні штурми, постійні обстріли. Можливо, трохи менше на тому тижні стало арти ворожі, але побільшало мінометів, дронів та касетних боєприпасів. Працює ворожа авіація, скидають каби і на нас, і на Костянтинівку тут поруч, і на Дружківку, і на Краматорськ прилітає майже щодня. Тобто обстріли ворожі дуже щільні, і вони лізуть. Вони лізуть на часик, лізуть в лоб, іноді такі механізовані змішані штурми, де йде танк, йде броня з десантом. І якщо цього нема, то йдуть штурми невеличкими групами, вони прориваються на наші позиції. На півдні вони вздовж дороги, яка йде з Бахмута на Костянтинівку, а там же вона розходиться на захід, на Покровськ, на північ, на Дружківку, Краматорськ-Слов'янськ, вздовж цієї дорозі. Дороги вони південніше неї просуваються потрохи, але там відкрита місцевість. Я сподіваюся, що ми це якось обріжемо. Баща на півночі Часів Яру, де мікрорайон Канал, теж просуваються потрохи. Там я вже не згадаю, що там було. Там був або частний сектор, або дачна така застройка одноповерхова, але її майже перетворили на купу цегли. Там вони просуваються, місто руйнується постійно. І, на жаль, мікрорайон Канал, вони тиснуть на нього вже з трьох боків і прориваються окремі групи там. Наші їх вибивають, але в вуличних боях теж не сахар, теж важко, бо їх багато. Але цей мікрорайон Канал, хоч так має таку назву, він знаходиться по той бік справжнього каналу, ближче до Бахмута. А за каналом вже знаходиться новий мікрорайон, старий Часів Яр, і Канал – це досить така важка для них перепона для просування, хоча там води майже немає зараз, але все ж таки на броні ти його так сходу не візьмеш, треба зупинятися, а зупинився, все. FPV-шки полетіли, працюють міномети, працює арта нашої 41-ї бригади, і техніка залишиться там на березі. Тобто Канал їм найважче перепона для них, щоб зайти в основне місто Часів Яр. На жаль, мікрорайон Канал не прикрит нічим, і туди вони намагаються прорватися з трьох боків. Кирило, а що, чи називаються зараз якісь дати до, знову, знаєте, як вони ж говорили про Часів Яр, там до певної дати взяти? Зараз, я вже так розумію, немає в них конкретних термінів, до яких їм треба зайти в місто. Ну, вони на початку там називали перші тижні квітня, що вони беруть Часів Яр, потім главком Сирський казав, що в них є завдання до 9 травня його взяти, завдання від Путіна до інаугурації, до Дня Побєди Діди воювали. І так, вони до 9-го тут бились насправді дуже, щоб зайти в місто за будь-яку ціну, не зважаючи на будь-які втрати, лізли просто страшне. Але ми бачимо кінець травня, вже останній день травня, а вони так і не в місті. Часів Яр наш під контролем ЗСУ, українське місто в українському Донбасі. І вони, мабуть, вже якихось дедлайнів зараз не ставлять, бо вони ці дедлайни провалюють. Угу. А якщо приходять підкріплення на ці напрямки, то туди еліту якусь направляють, як ви бачите, як відчуваєте, чи ні? Різні підрозділи. Це я до того, знаєте, запитують, наскільки їм важливо зараз це місто, чи дійсно у них там теж є акценти і мрії про Харківщину? Була 98-ма десантна дивізія, дуже важкий противник, екіпіровані, підготовлені, молоді хлопці там. Контрактники. Є ще десантура теж, 98-му майже сточились десь під ноль вже. Є мобілізований такий середній рівень, є ще десантура в них досить теж підготовлена. Тобто підрозділи різні і по-різному їх
використовують. Іноді вони кидають мобілізованих уперед, щоб скрити наші вогневі позиції. А далі вже працює і артап у нас, і дрони, і йде вже більш такі якісні підрозділи. Іноді за допомогою цієї десантури намагаються взламати оборону в якоїсь точці і тоді, щоб хлинула маса всіх, кого можна. По-різному працюють. Ми вже не раз, не два сталкувалися з наступом під наркотою. Ми називаємо їх наступ на колесах, коли вони не зважають на поранення, не зважають на те, що відбувається, просто пруть повний зріст. Дуже так, ну, не реагуючи ні на що. Навіть з відірваною рукою накладає жгута предалі. Брали ми їх із пігулками такими відповідними. Тобто так, різні схеми, різна тактика, але лізуть дуже щільно. Як ви вважаєте, от ми з попереднім нашим військовим експертом говорили про так звану літню кампанію, так неприємно для нас, але вона може бути розпочата, і говорили про наступи на Харківщині, зокрема, і так далі, і, звісно, на Сумщині може бути відкрита там певна ділянка, так, росіянам вона, вочевидь, теж потрібна. Як ви бачите літню літня кампанія Путіна в Україні, якою вона буде і які цілі, як ви вважаєте, він ставить зараз перед собою на найближчі 3 місяці? Ми розуміємо, що будуть перемовини якісь, вочевидь, і після саміту міру у Швейцарії 15-16 червня, і, мабуть, буде восени якась зустріч в Саудівській Аравії, куди вже ходять розмови, що там буде і Росія, і Китай, і будуть якісь перемовини. І на ці перемовини Путін хоче вийти з найбільш такою важкою позицією, задавити все, що можна, і на дипломатичному рівні, і на фронті. Тому і президент, і голова ГУР Буданов, і наше військове керівництво всі казали, що кінець травня, червень будуть дуже-дуже важкими. Будуть спроби російського наступу постійно. Я як песиміст, зважаючи на те, що з організацією Росії завжди все не дуже гаразд, я вважаю, що важко буде 3-4 місяці з вереснем включно. Вони будуть лізти, як вода, будуть тиснути скрізь. І Харківщина, і Сумщина, і Куп'янськ, і у нас тут, і Покровський напрямок поруч, а з іншого боку, у нас Ліман, там жара, є Запорізький напрямок, є Херсонський. Вони, як вода, будуть тиснути скрізь, і де знайдуть шпаринку, де трохи лусне, якщо лусне наша оборона, туди будуть кинути всі резерви, там буде відзначено як основний напрямок наступу, і там, і так будуть розвиватися події. Де це буде, зараз прогнозувати дуже важко. Але я вважаю, що ціль захопити цілком Донецьку область залишилась, і вона в пріоритеті. Угу. А що насправді стоїть за цими псевдомирними закликами Путіна? Як би ви сказали, ну так, глобально? Глобально, ну, тактично вони виграють, вони хочуть нав'язати світу думку, що Україна не виграє, що Україна програє, що позиції України слабкі, тому потрібні мирні перемовини, щоб спасти те, що можна спасти. Тому Україну слід посадити за стіл перемовин, і це можна зробити, тільки припинивши постачання Україні зброї та іншої допомоги. У них логіка проста. Ми за мир, Україна, Київ не хоче миру, тому давайте припинимо постачати йому зброю, нехай вони будуть вимушені сісти за мир, і далі за дужками залишається, і виконати всі наші бажання, всі наші умови. А що ви скажете з приводу цього саміту миру? Я думаю, що найближчими тижнями ми будемо, звісно, говорити про цю подію, яка відбудеться в Швейцарії. Є вже інформація, що начебто Китаю там не буде, але може воно й добре, бо Китай би там свою лінію гнув і проросійську, говорячи там про мирні переговори. Це добре, що Китаю не буде, як ви вважаєте? Китай намагається, щоб була присутня Росія, в першу чергу. Ми розуміємо, що це буде. Прийде Росія, якихось Лавров чи Небензя, не менш безумний, за своїми біолабораторіями, біоголубями та українськими комарами, які кусають виключно росіян. Ну, ось все це, всю цю маячню вони вкинуть в переговори, виставлять умови, які неможливо виконати. І, звісно, переговори на цьому і будуть завершено. Тому розумно, що їх нема. І якщо Китай вимагає, щоб Росія була відразу на перемовинах, Китаю нам теж не треба. Хоча його присутність набагато була б позитивною, ну нема, то і нема. А так ми працюємо спільно якусь позицію і спільно будемо тиснути на Росію. Це більш такий підхід. Обговорюємо умови зараз без них. Їх поставимо перед фактом. На жаль,
Китаю нема, на жаль, з Китаєм тиснути на Росію значно проще. Китай може змусити Росію припинити війну за добу. Ну так. Дякую вам, що знайшли час і можливість поговорити з нами. Успіхів вам, якщо можна так сказати, в тому, що ви робите зараз. Бережіть себе, будь ласка. Кирило Сазонов був з нами на зв'язку, боєць тактичного підрозділу «Грім».